за одним. Так. Мої вітання. Це проект «Тема дня» на першому міському телеканалі, як завжди у прямому ефірі. І це один з єдиних наших проєктів, який є інтерактивним. Ви можете долучатися постійно, постійно можете бачити у кутку нашого телеекрану номер телефону, за яким ви можете зателефонувати до нас у студію, задати запитання або залишити коментар. Сьогодні обговорюємо екологічну ситуацію в місті. Обговорюємо результати аналізів води у річках міста. Поговоримо сьогодні про великий екологічний форум, який буде відбуватися на цих вихідних у Кривому Розі. Наш гість сьогодні – це еколог Йосип Маяков. Я вас вітаю, Йосип Дмитрійович. По традиції, як завжди, ми починаємо з сюжету на нашому телеканалі, а потім разом з вами, нашими телеглядачами, у прямому ефірі будемо обговорювати дуже важливу тему екологічної ситуації в місті. Хорошо. Дивимося сюжет і повертаємось до студії. Майже 400 тисяч тонн викидів щороку. Це 400 кілограмів на одного криворіжця. Пил і формальдегід не обирають, в чиї легені потрапляти. Ризикують усі – дорослі, діти та старі. 3-4-5-кратні перевищення пилу та формальдегіду в повітрі. Відсутність адекватної мережі екологічного моніторингу. Неможливість з'ясувати, де чий дим і хто винен у перевищеннях викидів. Повітрям єдиним. Щороку Мінгулець та Саксагань промислові підприємства скидають до 12 мільйонів кубічних метрів шахтних вод. Мінералізація у річках перевищує норми в десятки разів. Через це у водоймах гине риба. Щороку в рік Мінгулець та Саксагань промислові підприємства скидають до 12 мільйонів кубічних метрів шахтних вод, мінералізація яких перевищує в десятки разів норму. Флора і фауна гине. Мінгулець вже давно перетворився на проточну канаву для власних потреб промисловості. Екологічній раді Криворіжжя вдалося привернути увагу до вирішення цієї проблеми на найвищому рівні. Нами розроблено план заходів щодо поетапного зменшення обсягів скидання шахтних вод. Повітрям дихати небезпечно. З річок воду пити категорично не можна. А криворізькі фрукти і овочі краще не споживати, бо ґрунт у місті та поза його межами забруднений важкими металами. Їх у 5-6 разів більше норми в овочах і фруктах. На вкус це неощутимо, но вред, наносимий здоров'ю чоловіка, особливо дитини, колосален. Спеціалісти кажуть, Криворіг сьогодні на межі екологічного занепаду. Мешканці міста хворіють через викиди у повітря, скиди шахтних вод та забруднення ґрунту. Місцеві екологи вирішили об'єднатися і провести саме у Кривому Розі перший міжнародний екологічний форум «Криворізька зелена стратегія». Його відвідують представники Мінекології, Міністерства охорони здоров'я та народні депутати. Загалом зареєструвалися понад 200 осіб. Ми виведемо проблему екології, яка є в Кривому Розі, але також є в інших промислових містах, на загальнонаціональний рівень. Ми змусимо державу ефективніше реагувати на цю проблематику, бо та кількість проблем, та кількість людей з проблемами, в тому числі зі здоров'ям, які є в Кривому Розі, які є в промислових містах України, вона нарешті має отримати належну увагу від державного апарату, від політиків, від тих, хто здатен принести зміни в цій галузі життя. Чому у Кривому Розі вдягають протигази на знак протесту? Чому містяни хворіють, а флора і фауна гине? І головне, чи є вихід? Про все це дізнаєтеся на першому міжнародному екологічному форумі «Криворіг. Зелена стратегія» 11 та 12 листопада. Юлія Ємельянова, Інна Данчина, Віктор Зубченко. Перший міський. Ми знову у прямому ефірі. Запрошуємо до нашої розмови і вас. 067-827-2050. Прямий телефон нашого ефіру. Йосип Дмитрович, ви як еколог, скажіть, все насправді так погано, як ми тільки що бачили в сюжеті?
Ну, то, что экологическое состояние нашей окружающей среды, мягко говоря, плохое, это точно, это так, да, действительно. Но не все такое уж совсем плохое. У нас очень много рекреационных зон, у нас много очень водоемов, которые так или иначе освежают наш воздух. И, вот. Хотя, конечно, нужно каким-то образом преобразовывать то, что сейчас на самом деле есть. Это и выбросы, это и загрязнение поверхностных подземных вод, это и загрязнение почвогрунтов. Ну, в общем, проблема. Давайте розділимо трішечки нашу бесіду на три частини. Почнемо з води. Скажіть, будь ласка, в якому стані річки, озера, штучні озера, справжні природні озера, які знаходяться на території міста і біля території міста. В якому вони стані? Ну, я можу сказати немножко так, вернуться в історію. Починаю з 1991 року, в експедиції Кривбас геологія була організована экологическая партия, Центр экологичных исследований. И с тех пор вот такие наши речки, и Саксагань, и Ингулец исследуются и рассматриваются. Какое-то время вообще никаким образом эти места не исследовались. А вот теперь вернулись, согласно нашей программе экологической, которая утверждена в городе. Вот. И теперь вот, уже на протяжении почти полгода проводится мониторинг состояния наших рек и Саксагані, и Інгульця. Якщо ми кажемо брудна вода, що під цим ми розуміємо? Ну, ви знаєте, здесь очень много параметров, по которым вообще-то можно посчитать, что вода грязная, да, и так далее. Но в основном, когда говорят о грязной воде, так это вода та, которая имеет очень высокую минерализацию. Вот, например, шахтные воды, которые где-то там накапливаются, не где-то, а балки свистунов, это 40 грамм на литр, это грязная вода. А наши воды в реках Саксагань и Ингулец тоже, мягко говоря, не очень чистые, потому что вот на протяжении последних исследований, которые мы сделали вот 30-го, например. Какие, до речи, результаты? Значит, вот смотрите, при входе речки Ингулец в наш город, минерализация в нем и, естественно, конечно, экологическое ее состояние и медицинское, будем говорить, да, оно соответствует норме. А уже дальше тогда вот… А где вхід на территории міста? Где вхід речки в місто? Будем считать, что это часть Карачуновского водохранилища из его левобережья. Вот там это вход, и оттуда мы отбирали первую пробу. А дальше мы отбирали пробы уже здесь непосредственно по речке. У чому небезпека шахтних вод, у чому небезпека біологічного бруду у річках? І в чому специфіка різних цих видів бруду? Ну, взагалі, дуже треба взагалі розділити вот це відношення к шахтним водам і к бытовим влиянням бытових, так сказать, факторам. То шахтні води мінералізують воду, і вона стає непридатна для чого? Для купання, для використання, для поливу, для використання у інших системах, які ми можемо бачити в місті. Так, звісно, це, безусловно, так. Шахтна вода з високою мінералізацією, ну, не дозволяє її взагалі в народному господарстві використовувати. Для цього існують різні, от зараз, ті методи, які применяються для, будем говорить, уменьшение ее влияния на речку, хотя они недостаточные, очень даже недостаточно. И мы в своей работе громадской спилки экологичной рады Криворіжжя очень много прикладываем усилий для того, чтобы как-то изменить эту ситуацию. А что впливає на, давайте початок, что впливає на биологическое забруднение речек? В основном биологическое забруднение, оно относится к, вот у нас непосредственно в нашем городе, это, конечно, бытовое загрязнение. Потому что те предприятия, которые так или иначе сбрасывают воды в речку Ингулец и Саксагань, они обязуются и частично, будем говорить, или может быть даже в большей степени,
нейтрализует это влияние на воду. А вот бытовое, то, которое ну, как-то вот невозможно учесть, невозможно сделать таким образом, чтобы оно не влияло, очень сложно убрать из этого. И на наш взгляд, это вот и есть основным влиянием на те показатели, которые мы получили в результаті змірення. Добре, шахтні води. Багато людей про них чули. Чим вони небезпечні і звідки беруться шахтні води? Взагалі, шахтні води – це води, ті, які відкачуються із шахт для того, щоб можна було проводити горно-добичні роботи. І чим глибше наш Кривбас, тим ці води більш мінералізовані. От зараз по многим шахтам вода в среднем 23, 25, 40, а есть шахты, в которых вообще минерализация достигает 80 грамм на литр. А сколько повинно быть в стандарте, чтобы не было безопасно для людей? А в стандарте должно быть 1 грамм на литр. Вот так. А их 30, а то и 80. А 30, но даже вот эта минерализация, она же не просто так, она зависит от тех компонентов, тоді, которые складывают. Тоді, як знайти золоту середину? Тому що ми говорили тут про закриті шахти і говорять, що якщо не скидати з них воду, то можуть бути великі проблеми. Воду скидати потрібно, але ця вода забруднює Криворізькі річки. Де середина золота? Середины золотой вообще невозможно быть, надо что-то предпринимать. Сейчас очень большие шаги в этом направлении делаются. Ну вот, наверное, все зрители, телезрители знают, что в обладминистрации, в областном совете започатковала такую работу с немецкими специалистами, которые разработали технико-экономическое обоснование. Вот мы были в составе рабочей группы при обсуждении этого вопроса. Конечно, не все то, что там выработано для нас, подходит. У нас несколько другие предложения. Вот, но все-таки такая работа ведется. Это мало того, что ведет такую работу и непосредственно те предприятия, которые добывают железную руду. Это вообще подземный, в основном подземный Кривбас. Вот Metal Steel очень много сделал по этому поводу. Но самое главное дело заключается в том, что, понимаете, воду надо обессаливать, а соли, те, которые образуются, их некуда девать. Нет возможности сейчас технологии переработать их. Бьются над этим ученые, может быть, и не бьются, неизвестно. Но про повітря, про грунт и про пил хочу вас запитати. Яка ситуація з цими показниками у Кривому Розі, наскільки це важливо для міста? Ну, пыль, естественно, конечно, это вопрос первостепенный для Кривбаса, потому что ну, наши предприятия и металлургический комплекс, и горнодобывающие предприятия, они, конечно, очень много пыли выбрасывают. Это очень важный вопрос. 400 килограммов на одну людину, мы почули в сюжете. Это багато? Это очень много, конечно, безусловно. Куда девается этот пыл? Он просто оседает на наших дорогах, на легенях, на вікнах. Да, вот это, в этом и заключается тоже очень большая проблема. Понимаете, когда вот такая пыль, вот мы совсем недавно сделали спектральный анализ пыли, сметы, будем говорить, из подоконников, наружных подоконников на НКГОКе, сметы из крыш отдельных зданий, сметы из на соцгороде. И что же мы обнаружили? Мы обнаружили, что там кроме железа, которого, в общем-то, по спектральным анализам, ну, порядка 25%, а там есть, ну, почти все тяжелые металлы, и хром, и никель, и свинец, и марганец, и, то есть, понимаете, влияние уже тут становится не только самой пыли как таковой, а еще и добавок тех химических элементов, которые... В сюжете казали про то, что грунт в дуже поганому стані. Чи правильно вирощувати овочі на присадибних ділянках у Кривому Розі? Наскільки це безпечно? Ну, этот вопрос тоже в свое время мы изучали вот в том же самом экологическом центре. И я вам должен сказать, что те садовые участки, которые расположены рядом с
такими гигантами нашей промышленности, как «Металлстил», как «Цементногорный комбинат», как другие, конечно, они не годятся для обработки земли. Потому что, исследуя овощи и фрукты, мы обнаруживаем в них в десятки раз превышение отдельных химических элементов. А це все відкладається в організм? Конечно, конечно, безусловно. Одне запитання. Найкраще місце у Кривому Розі для проживання, найчастіше, за вашими екологічними спостереженнями? Ну, ви знаєте, от на сьогоднішній день я би так і не назвав би такого місця. Но дело в тому, що коли ми проводили геологоекологічну зйомку, от тоді, звісно, ми такий участок і знайшли. Я можу сказати, що це 129-й квартал. Это то место, где, будем говорить, наименьше загружено. Але все одно забруднено, найменш забруднено серед інших районів. А район двіюшник, так скажемо, хто показав найгірші результати? Конечно, самый плохой результат – это район третьего участка, и район центральной части города, площадь освобождения. Вот это самое загрозное. А где можно купаться и не бояться ничего? Чи есть такие места в Кривому Розі? Вообще очень сложно сказать, где нельзя купаться, но каждый раз, когда начинаются пляжные сезоны, естественно, для того, чтобы открыть пляж, нужно провести определенные исследования, в том числе и бактериологические. Є три хвилини у нас, щоб закінчити. Великий форум екологічний, який відбудеться на цих вихідних. Ви будете приймати в ньому участь як екологічний експерт. Хто буде ще там? Тому що анонсована команда у сюжеті вражає по кількості спеціалістів, по кількості людей, які будуть впливати на екологічну ситуацію. Що буде відбуватися всі ці два дні і хто, окрім вас, може прийняти в цьому участь? Приймають дуже багато участі наочних працівників. Это и Шапор, академик нас, это Шматков. Но мы очень ждем доклада Луговского, тот, который Сергей Павлович, который раньше работал здесь у нас в Институте гигиены труда. Раньше она так называлась, а теперь перешел в Институт медицины труда. У него очень хороший доклад. А какие результаты повинен дати цей форум? Це просто балачки, чи ці балачки дадуть результат? Конечно, нет. Конечно, нет. Мы все те пожелания, все те наработки, которые будут здесь, мы будем обрабатывать и будем продолжать. Как бы этот форум, он не кончается только этими днями. Будут присутні представники підприємств? Чи вони йдуть на контакти, чи вони хочуть поліпшувати ситуацію в місті? А каже, конечно, конечно. Практически всех, мы приглашали практически все предприятия, и промышленные, и города, и других, и Запорожья, и Маріуполя. І ще раз, де буде проходити форум 11-12 листопада? Форум буде проходити в гостиниці «Аврора». Ми всіх можемо запрошувати. 400 вже зареєстрованих учасників. Серед них і наш гість Йосип Маяков, який сьогодні був у проєкті «Тема дня». Закінчуємо, як завжди, народною думкою. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. Гарних вихідних. До побачення. Для того, чтобы поменьше загрязнять окружающую среду, я стараюсь как можно ограничить использование целлофановых пакетов, пластиковых бутылок и мусор стараюсь сортировать, насколько это возможно в нашей ситуации, в наших условиях. А, конечно, я за то, чтобы перенять опыт Европы и серьезно заняться вопросом сортировки мусора. Обязательно выбрасываем мусор в урны, стараемся отделять отдельно бутылки пластиковые отдельно от всего мусора, также собирать макулатуру и сдавать ее отдельно на переработку. Также я приучаю своего ребенка, что которые остаются батарейки уже использованные, мы их тоже точно так же сдаем. И всю технику, которая вышла из строя, тоже сдаем в пункты приема техники.
Во-первых, провожу всегда беседу со своими студентами, однозначно, сама лично придерживаюсь этих правил, не нарушаю никаких мусорников, если есть все фантики, мусор, всегда выбрасываю только в мусорник. И если это возможно, стараюсь всегда кого-то направить, подсказать, и чтобы они это делали.